В Україні продовжує зростати кількість нападів на працівників ЗМІ. За останні 9 місяців у Національній спілці журналістів зафіксували 64 випадки. І це переважно саме фізична агресія. Загалом із початку 2017 року таких інцидентів нарахували 143. По кожному були відправлені запити до МВС, ГПУ та СБУ, але відомо, що до суду передали лише 14 справ. Голова НСЖУ Сергій Томіленко, який і озвучив ці дані, вважає, що безкарність за погрози і напади на журналістів продовжують нові подібні прецеденти. Фактично в суспільстві складається стереотип, що за те, що ти нападеш на журналіста, тобі нічого не буде. Нещодавно у спілці журналістів запровадили громадські слухання щодо фізичної безпеки журналістів та свободи слова. На них журналісти, медіаексперти та міжнародні експерти розглядають можливості впливу на правоохоронні органи з метою вирішення загрозливої ситуації для працівників ЗМІ.